Антиохійський патріарх Іоанн X засвідчив підтримку канонічної української православної церкви, визнаної всіма православними автокефальними церквами. 22 травня 2017 року він надіслав листа на адресу святішого патріарха Московського і всієї Русі Кирила, в якому засудив антицерковні ініціативи українського парламенту, спрямовані проти Української православної церкви. Зокрема, блаженніший патріарх наголосив: ми засуджуємо будь-який крок, який може вплинути на суверенітет українського народу, і ми різко засуджуємо також кожен крок, який впливає на незалежність, достовірність, цілісність і свободу канонічної української православної церкви. Предстоятель Антіохійської православної церкви назвав обмежувальні законодавчі акти такими, що підлягають осуду. Він також підкреслив, що ці законодавчі ініціативи спрямовані на зростання напруженості та зміну культурної самобутності всього українського суспільства. В своєму листі блаженніший патріарх Іоан також засвідчив пропозицію антиохійської церкви щодо підтримки канонічної української православної церкви, визнаної всіма православними автокефальними церквами.